Залиште хутро тваринам! Залиште хутро тваринам! Залиште хутро тваринам! Хутро вбиває величезну кількість людей. Чи це просто дикий промисел, якому не місце в 21 столітті, коли ми ставимо найсерйозніші етичні питання, коли питання емансипації досягнуло вже не тільки має відношення не тільки до людського виду, а до виду тварин. Майже в кожній країні в законодавстві є норма про гуманне поводження з тваринами. Чужа смерть не зігріє! Чужа смерть не зігріє! Чужа смерть не зігріє! Чужа смерть не зігріє! То ми вирішили присвятити цю акцію цій ярмарці, де сьогодні теж продаються хутряні та шкіряні вироби. Ми вважаємо, що при поточному рівні розвитку суспільства, при сьогоднішньому потенціалі різних матеріалів, які можуть замінювати шкіру, хутро, ну, тобто всі натуральні матеріали, які добуваються шляхом вбивства тварин, варто задуматись про те, якою ціною ви зберігаєте власне тепло і чи можна знайти простіше рішення для того, щоб побороти цю проблему. Ми переконані, що ці рішення є. Поступово я відмовилась від шкіри, хутро взагалі ніколи не носила. Ну, це взагалі якось дуже жорстоко, як на мене, не знаю. Це, звичайно, дуже складно шукати насправді одяг і без шкіри, і без хутра. Зазвичай продавці в магазинах навіть дивуються, коли ти питаєш, і вони з гордістю відповідають, що у них тільки шкіряне взуття і так далі. Вільна людина! Вільна тварина! Вільна людина!